наші західні партнери в особі своїх офіційних представників в цій країні вірять цьому уряду, підтримують ці ініціативи і своєю присутністю, і своїми заявами, і по, пам'ятаєте, по Евросу, які були реакція, повністю підтримують, що і діяльність уряду, і, в то, і одночасно ж висловлюють застереження і занепокоєння, які фактори можуть зашкодити і утруднити роботу цього уряду. Це і політичний вплив на діяльність міністерств, це і кулуарщина, яка у нас нещоденно відбувається. Це все, що хвилює наших західних партнерів, і це те, що ми повинні викорінювати з нашої практики.